Чому турбуєтесь про братів на шахменшах? У Львові затвердили нові правила догляду та утримання своїх улюбленців. Що треба знати власнику домашніх тварин, розкажуть наші журналісти. Відтепер домашніх собак, яких господарі випустили погуляти самостійно, відловлюватимуть. Бо навіть незважаючи на ошейник, вони підпадають під класифікацію безпритульні. До того ж, скасували упереджене ставлення до улюбленців за їх породою. Відтак усіх чотирилапих поділятимуть на небезпечних, якщо були випадки нападу на інших собак, та тих, що потенційно можуть нести загрозу навколишнім. Проте це ще не все. Ми скасовуємо норму, що дозволено утримувати собаку на ланцюгу. Станом на сьогодні для Львова утримання собаки на ланцюгу – це є табу. Вводиться правило обов'язкового утримання, якщо на подвір'ї, то в просторому вольєрі встановлено межі, розміри вольєрів, розміри будок, які вони мають бути. Також нововведення стосуються і безпритульних тварин. Тепер у базі даних вони поділені по класах. До прикладу, пси, які ніколи не мали власника і живуть на вулиці, в одному списку, а ті, що були покинуті людьми, в іншому. Таким чином, працівники ЛКП «Лев» чітко розумітимуть, які тварини підлягають вилову. Передбачено створення інфраструктури для безпритульних тварин, те, чого немає в жодному місті, в жодній хвалі іншого міста України. Тобто, у нас передбачається створення котівничок, тобто місць, де можна буде годувати котиків, і також будок для собак. Всі вони будуть стандартизовані під єдині міські стандарти. Повертаючись до домашніх улюбленців, то всі вони мають бути прочіповані відповідно до європейських стандартів. Електронний прилад розміром з насінинку вживлюють за допомогою спеціальної ін'єкції. Спеціалісти запевняють, це безболісна та вкрай необхідна процедура. До того ж, зараз іноземний фонд виділив Львову 5 тисяч безкоштовних чипів. І господарі можуть не витрачати майже 500 гривень на придбання своєму улюбленцю цього паспорта. Цей чіп – це є 15-значний унікальний код, номер, який щитується спеціальним сканером, і вже вся інформація є в базі даних. Тобто це так, як ідентифікаційний код для людини, де це є тільки номер, а вже вся інформація якраз в системі для даних. Також для мешканців міста облаштують спеціальні місця для дозвілля чотирилапих. Була проголосована програма про створення належної інфраструктури для вигулу собак, яка до 2023 року передбачає облаштування великих тренувально-вигульних майданчиків, менших прогулянкових зон, тобто максимально по всій території міста, де це на це є фізична можливість розмістити такі локації, вони будуть оснащені. А ще у Львові запрацює спеціальний екопатруль, який слідкуватиме за дотриманням усіх правил та норм поведінки під час прогулянки вулицями міста людей з їхніми собаками. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут».